Війна Росії проти України триває вже майже 10 років. Ми сьогодні поговоримо про реабілітацію ветеранів цієї війни, адже ми розуміємо, що за ці роки ветеранів стало набагато більше, ніж навіть за ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Говоримо сьогодні про це в проєкті «Третій сектор» на Київ-ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. А сьогодні зі мною разом в студії координаторка громадської організації «Сувіато» та голова благодійної організації «Благодійний фонд Сувіато» Ольга Харкіна. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго дня. І насамперед, от сама назва взагалі вашої організації «Сувіато», для початку я думав, що це якісь латинське слово або з грецької мови. Насправді для наших слухачів та глядачів розшифрую цю абревіатуру – це «Спілка учасників ветеранів, інвалідів АТО та бойових дій». І тому от перше питання, звісно, виникає, яка мета вашої діяльності, адже ви вже з 14-го року, тобто практично 10 років, ви вже існуєте, ви працюєте з ветеранами, і тому от виникає запитання, мета вашої діяльності, взагалі, чим ви займаєтеся, як ви опікуєтеся ветеранами? Дякую за запитання. Ну, по суті, вірно ви сказали, в назві є відображена суть, кого ми об'єднуємо, для чого і який наш основний вектор. Насправді, моя команда ще об'єдналася за часів Революції Гідності, і коли наші перші друзі, одним із перших пішли в добровольчі батальйони тоді ще в АТО, це був березень 2014 року, ми починали просто як компанія друзів якось їх підтримувати. Типу, просто була волонтерська допомога. У нас досить багато особистих коштів вклав голова організації Юрій Білоконь, громадська організація. Але ми зрозуміли, що для того, щоб могти робити більше, нам потрібна саме юридична особа, тому що багато людей долучалися і шукали якісь інструменти і способи, як це можна робити. Тому в жовтні 2014 року ми були засновані. І спочатку, але можу сказати, що ще влітку 2014-го, коли ми ще не мали офіційної реєстрації, наш голова мав досвід бойових дій перед цим, і, будучи далекоглядною людиною, казав, що фронт само собою – це пріоритет, допомагати фронту однозначно, але вже потрібно думати про те, що буде, коли ці всі бійці вони будуть повертатися сюди в мирне життя. Тому ми думали про тему реабілітації ще, по суті, навіть до події в Іловайську, в серпні 2014 року. Шукали можливості, але ми були такі самі звичайні просто громадяни, мали свої роботи, своє життя і, з чого почати. Пробували різні варіанти, і все-таки ми зрозуміли, що саме реабілітація і інтеграція, тобто ця всебічна підтримка, буде нашим одним з основних напрямків, тому що люди, які йшли воювати, і коли вони поверталися, вважали їх достойними людьми, гідними, бо це, власне, говорить про певний набір цінностей і життєвих пріоритетів. Нам ці люди були близькі, тому ми підтримали їх, як могли. Особисто я починала з того, що разом з дівчатами ми просто збирали продукти в супермаркетах, типу, йде до супермаркет, купи ще 2 носки, ми продамо їх на фронт. Це було так наївно, так дрібно. Зараз, коли ти озираєшся, здаєшся, це було так давно і, Боже, як це було мало. Для нас це тоді був початок. Можу сказати, що ви, я так розумію, з 2014 року займалися навіть тою волонтерською діяльністю, зборами, яким вся Україна вже почала займатися ще от навесні минулого року, коли було повномасштабне вторгнення. Так, звісно. Я навіть підкреслю, це й не треба підкреслювати, це очевидно, тому що навіть в волонтерському середовищі є такий розподіл на олдів, які з початку війни, а ті, для кого почалася війна в 2022 році. Ми не засуджуємо цих людей, ми не кажемо, що де ви були 8 років, але для нас особисто ця вся історія триває з 2014 року, це реальні виклики. І просто тоді людей, залучених в цю справу, взагалі в допомогу, в підтримку, навіть в те, щоб просто давати пожертви або включатися будь-яким іншим можливим способом, бо це не завжди про гроші, насправді, це і про час, і про руки, і про просто об'єднання зусиль. Ми починали це робити ще тоді і розуміли, що це потрібно. Але кількість людей залучених була набагато менше, ніж зараз. Тому те, що зараз ми маємо саме повномасштабне вторгнення, якраз і спонукало те, що це охопило набагато більше аудиторії цивільних, і вони всі стали шукати можливості, а що робити мені для перемоги, крім того, якщо я не зі зброєю в руках на фронті. І, в принципі, мета наша – це те, щоб об'єднувати зусилля і координувати оці всі можливості, саме людей, яким не байдуже. Це якщо так в дуже загальних рисах, але основний вектор – це дійсно всебічна підтримка учасників бойових дій, коли вони в зоні бойових дій і коли вони повертаються до мирного життя. Тому що ми не можемо для себе уявити ситуацію про те, що ми підтримуємо там певних людей чи групу, коли вони воюють, але коли вони поранені, це забути наш номер, ми далі там на фронт. Тобто всі для себе обирають різний шлях, але ми саме про комплексну підтримку. Тому у нас і члени організації, ми з ними маємо такі близькі, дружні,
стосунки. Ми знаємо їх сім'ї, їх дітей, їхні історії, знаємо їхній шлях. Бо в нас якби більше членів організації зараз. Тобто, от ми до 22-го року займалися тим, що їх гуртували. Волонтерили, так? Гуртували, ми об'єднували як спільноти, робили різні проекти, там мирне життя. Хоча ми розуміли, що це виклик знову буде. А в 22-му році всі ті, кого ми навколо себе збирали, пішли знову на фронт, будучи з бойовим досвідом. І в нас фактично склалася ситуація, коли відсотків 90 організацій знову зі зброєю в руках на фронті. Тому якби війна і все, що стосується війни, це те, чим ми живемо як команда. І люди, кого ми підтримуємо, вони для нас близькі. Ми не кажемо, що це наша там цільова аудиторія, там, тобто це все імена, це все долі, тому у нас якби такий особливий підхід до цього всього. Мета – перемога, вижити і допомогти вижити нашим людям. Ну, ця мета, я скажу, всіх українців об'єднує, всі намагаються якось, ми побачили минулого року, як українці всі, на жаль, лише в 22-му році ми побачили, як вся Україна може об'єднатися, хоча це необхідно було ще 13-го року. Ви сказали про 90% членів Совіату, які під час повномасштабного пішли знову воювати, ветерани. Якщо говорити про цифри, за ці майже 10 років скільки ветеранів до вас доєдналися? І це, я так розумію, не лише ветерани, але й члени їх родин. Як ви сказали, що ви вже знаєте всі родини цих ветеранів, які до вас приходили? Так, то не прямо всі, тут різні історії. Складно сказати, скільки ветеранів було саме долучені там до проєктів або до окремих заходів, або пройшли через той самий центр медико-психологічної реабілітації, який був тут на Заксаганську, в Києві. Він діє і зараз, але це та база, з якої ми починали. Бо багато ветеранських ініціатив за цей час, і вірно ви сказали, що це не тільки ветерани, а ми також долучаємо членів їх родин і дітей, і волонтерів. Тобто для нас це якби одна така спільнота, насправді ми не сильно відмежовуємо. Але у нас в організації офіційно, тобто людей, які давали прям заяву на вступ, це там більше 500 людей. Це прям хто писав заяву на вступ. Бо не всі, хто отримують послуги, долучаються якби довгостроковій перспективі. І звісно, що з тих там 500 плюс людей ще менше, які належать до такого вже більш близького кола, на яких і ми можемо розраховувати, тому що ми не вважаємо, що ветерани це люди, які там потребують допомоги. Насправді це сильні люди, які можливо якийсь час потрібна допомога, але набагато більше в них ресурсу і сил, і вони себе набагато краще почувають, коли і вони щось від себе можуть зробити. Так, і до речі, від них так само може бути дуже багато допомоги, цивільним в тому числі. І це не лише про фронтові дії, про те, що вони нас захищають, але і в цивільному житті навіть ветерани дуже-дуже допомагають іншим. І тому наш підхід саме в тому, щоб створити якісні можливості, але не робити за людей ті речі, які вони мають робити самі. Звісно, є різні ситуації. Буває там і складні життєві обставини, бувають якісь кризові моменти, буває просто банальна юридична консультація, чи допомога з документами, чи навіть матеріальна допомога. Тобто буває різне, але ми насправді, наша спілка про те, щоб об'єднувати людей зі схожими цінностями, і рухатися далі. Я розумію, що це звучить розмито, це не смарт-ціль, але ми про це, да. А виклики бувають різні, просто важливо мати ту спільноту, на яку ти завжди можеш розраховувати. І це те, що ми доносимо до наших бійців, те, що, щоб не було там, буквально сьогодні зранку, ми мали зустріч з людиною, з ким ми не бачилися 3 роки. Але він був активним учасником одного з наших проєктів, він в якийсь період був дуже активно включений, але потім ми просто перестали спілкуватися, ми знали, чим він живе, але так буває, ми ж з усіма там бачимо щоденно. А сьогодні позивним ми зустрілися, і таке враження, що цих 3 років не було. Це відбувається, коли люди на одній хвилі, і ми про те, щоб триматися купи, тому що інакше в ці часи ти не вистоїш. Можливо, мета звучить голосно, яку ви назвали, тому пропоную зараз більш практично поговорити щодо проєктів, якими ви займаєтеся. І вже згаданий проєкт – це Центр медико-психологічної реабілітації, з якого, я так розумію, все починалося в 2014 році. Розкажіть, взагалі, прекрасно розуміємо, чому зараз необхідна психологічна допомога, психологічна реабілітація, в тому числі для військових. Як все починалося і що надає саме цей проєкт? На чим він працює? Як це починалося, як я сказала, що влітку 2014 року ми шукали, треба їм допомогти, яким чином, де, на якій базі, де брати фахівців, де брати на це гроші. Тобто ми не мали про це уявлення, тим не менш, одна з наших колег, якої на сьогодні вже немає в живих, але тоді це була її великий вклад у це.
про те, що ну, проводили різні перемовини з медичними закладами міста Києва і знайшли розуміння в мережі Академії медичних наук України. І, власне, цей центр він був на базі Інституту медицини праці Академії медичних наук України. Це Сексуанського, центр міста. Там склалася ситуація, що зазвичай клініка – це професійних захворювань, і вони надавали більше, ну, якби добивали профільну допомогу для людей з Донецької, з Луганської області, та шахтарі, металурги і так далі. Звісно, що потік цих людей став набагато меншим, але там дуже якісні лікарі, класна медична база, там це мережі Академії наук, тобто це якісні обстеження, профільні заключення і так далі. Тому що з чим ще стикалися бійці, що коли вони приїжджали на обстеження на ВЛК, там в свої районні центри, в області різні, то ну, діагноз під копірку і все, далі йдеш. Ну, тобто не було якісних обстежень і адекватної клінічної картини, відповідно і рішень ВЛК, МСЕК, відповідно і пільг, тобто це тягнуло за собою цілу таку, ну якби, череду до наслідків. І от в Академії наук, тобто там як було медична база від інституту, також був залучений там інститут психології, який теж в мережі Академії наук, і там буквально кварталом вище. А ми там були фактично як інша підтримка для бійців, тому що ну, наше таке переконання, що одна робота з психологом, якщо тобі завтра немає куди йти, мало що дасть. Просто робота з психологом без медикаментозного лікування теж неефективна. Але просто водити їх на заходи і надати медичну допомогу також не дасть толку. Якби от сильна сторона цього місця була в тому, що це був саме комплекс. Тобто ми, громадська організація, надавали соціальний супровід, тобто ми влаштовували там заходи дозвілля, була точкова допомога, ну там фінансова, якась благодійна в плані медикаментів, можливо, там якогось обладнання або індивідуальні запити там по рецептах, те, що клініка там не мала фінансування, але ми знаходили можливості це перекривати. Але лікарі робили свою роботу, ми робили свою. І от все разом воно давало той гарний ефект, чому люди туди поверталися там раз на півроку, тому що ну, вони отримали якісні послуги, і ну, це дійсно допомагало. Там був десь 3-4 тижні лікування, і за цей час у нас був можливість встановити контакт, якось трошки дізнатися більше про людину, залучити до якихось подій. Ну, а ми там все було, від відвідування театру до майстер-класів, до прогулянок на конях, до боулінгу, ну, тобто там був такий спектр всього, що можна робити. От якраз я це й хотів запитати, що це у вас така комплексна робота, не лише спілкування з спеціалістами, там якісь групові, індивідуальні заняття, але це і дозвілля, яке якраз трохи відволікає від певних проблем, що дуже хороше. Воно, по-перше, десь витягує в спільноту. Те, що ти не сам в палаті, то ти як отримав процедури до обіду, після обіду ти що ти робиш? Лежиш. Ну, не просто спільноту, а з однодумцями. Да, тут важливо, що з однодумцями. І саме через такі точкові заходи там була пропозиція від Федерації всеукраїнського боулінгу, а давайте спробуємо провести турнір для ветеранів, може вам цікаво, ну, де боулінг, де ветерани. Але давайте спробуємо. І це дуже класно зайшло, тому що це спорт, це взагалі класна тема. І от з таких от точкових ініціатив ми, по суті, використовували всі можливості, де ми могли домовитися. Запропонував театр Лесі Українки квитки, клас. Хто хоче в театр, хтось перший раз взагалі потрапив за 50 років. Нам ходили діти, ми працювали плотно там зі школами, з ліцеєм, які там влаштовували там концерти, або ми робили візити до них. Спілкування з дітьми також працює. Класна була співпраця з проєктом «Друг героя», це як ну, окрема організація в них, але вони, ну, можливо, за них чули, в них спеціально обучені собаки, лабрадори, ретрівери, які проходили просто це спілкування. Тобто ми пробували все, у нас не було бачення там, а що саме допомагає. Ну, тобто ми робили щиро, так, щоб людям стало краще. Ми розуміли вже з досвіду, що класно працює, що не дуже. І таким чином вже маємо якийсь там набір можливостей, які ми можемо використовувати якби під запит, або там під конкретно якийсь там лікувальний заклад, або просто там під людей. І от цей центр пропрацював 4 роки. Дуже багато бійців пройшло через нього, з усієї України. І дуже цінно, що вони надавали допомогу спочатку тільки бійцям, ну, офіційним частинам, ну, військовим, а потім перейшли вже і на добровольців. І також приймали сімей загиблих, тобто у них так само комплексна була програма. Тоді в нашу співпрацю трошки припинила ситуація з коронавірусом, з ковідом, коли були сильні обмеження, якби ну, вектор був зовсім інший. І от зараз, 22-го року, вони відновили діяльність, там якби вже інші люди, але тим не менш ми туди сміливо направляємо людей, знаємо, що допомога буде якісною. Але оцей досвід на базі центру дав нам досвід живого спілкування, дав досвід того, що працює, що ні, ефективності. І вже з цього виросли потім окремі проекти, про які можемо говорити. Так, і далі поговоримо про проекти. Нагадаю для наших слухачів та глядачів, що говорю сьогодні з координаторкою громадської організації «Совіато» та головою благодійної організації «Благодійний фонд «Совіато» Ольгою Харкіною. Якраз про інші вже, про такий соціальний проект, це ветеранський будинок для бійців АТО, який з 2015 року. Це соціальна допомога тим ветеранам, які потребують, які
стали в таких життєвих складних обставинах, і ви як ви допомагали? І чи допомагає, ну і чи зараз взагалі існує цей проєкт? Зараз він не існує, але він існував 4 роки. Але про що ця тема цього проєкту? Про те, що ну хто такі волонтери, хто такі громадські рухи? Це не якісь там люди, якісь отримали гроші, пішли, щоб зняли, роблять, що хочуть. Ну там ну це не так. Тобто, що ми бачили? В реп-центр приїжджали люди з окупованих територій. Ну, от реальна історія. Наш близький друг, він там з Оленівки, сумнівно відомої тепер, тобто це під Донецьком. Відслужив, демобілізований, пройшов лікування, їдь додому. Ну, типу, куди? Коли твій дім окупований, ну тимчасово окупований. І було багато людей, які фактично не мали куди повертатися по різних причинах. Або, от як я сказала, житло було в окупації, або була складна сімейна ситуація, тому що ну, ситуації бувають справді дуже різні. Хтось не підтримав їх взагалі в їхньому виборі, хтось сказав, там, нащо ти повернувся, краще була виплата. Ну, то це реальні історії, а ми це все бачили. І розуміли, добре, пройшли лікування, що далі? Ну, типу, але ще треба час. Ну, в лікарні ти не можеш жити півроку, ну це зрозуміло. І тоді ми так само ну, моніторили, шукали в інтернеті, спілкувалися з людьми, а що може бути далі? Ми зрозуміли, що є такий досвід в країнах Північної Європи, зокрема, тоді це був якби приклад Данії, коли формат таких от ветеранських будинків. Фактично це будинок, реальний будинок, де живуть ветерани. Тобто ти ну, підхід свій серед своїх. Тобто ти знаходишся в середовищі, яке тобі близьке. Навіть якщо у вас різний соціальний статус, різний вік, різний бойовий досвід, але тим не менш у вас цей досвід є. І це відрізняє від того, да, коли ти просто там підеш, знімеш собі хостел і що там буде, ну невідомо. Тому ми дійсно орендували будинок приватний. 2 роки це було в Ірпіні, а потім 2 роки вже в Києві, вже у приватної особи. І тобто це було місце, куди кожен ветеран, незалежно, ну там то, у нас був, звісно, свій там критерій, були там правила, умови, але вони були дуже такі, ну. Ну, прості. Підходити під них було дуже просто. 24/7 відкриті двері для ветеранів, кому треба допомога. Там є житло, там є їжа, там є побратими, а інше, тобто ми вже спілкуємося індивідуальний запит. Комусь був треба час, щоб оформити документи, і це там да, затрималося, наприклад, частина там місяць щось робить, або без цих документів ти не можеш рухатись далі. Хтось шукає роботу, але її треба знайти. І коли ти влаштуєшся, назавтра тобі не дадуть зарплату за місяць, це звісно. Тобі треба де жити, щось буде. Тобто це була така підтримка у складних життєвих обставинах, але ну, ми не вважали їх якимись слабкими, чи там вони самі собі не дадуть ради. Це швидше була така як стартова платформа. Ну, типу, що от підтримка є. Тобто мета проекту, що вони звідси чим швидше з'їхали насправді, але мали куди з'їхати. Да. Але мало куди з'їхати, і звісно, то в домі це було комфортно. Це тип, ну якби вони просто разом дивилися з господарством. Це був адміністратор, ветеран. Ми туди приїжджали, ну тобто постійно, і ну влаштовували так само там різні події. Але це отакий формат відпрацьований. Він насправді міг бути дуже легко масштабований в межах України, тому що якби модель є, вона відпрацьована, враховані там і недоліки, і плюси, бо звісно вони були недоліки, я кажу. Але, наприклад, для донорів не цікаво фінансувати такі проекти, тому що типу грошей треба багато. Багато, а охоплення мале, і типу набагато типу краща картинка, коли там круглий стіл на 100 людей, ну, поговорили 2 години, зато у нас 100 людей учасників. А тут 10 людей, але вони живуть місяць, але це реальна їм допомога. Тобто і людей витрати на це. Да, і в людей реально змінюється життя. Але звісно, витрати зовсім інші. Тому через оце неспівмірність, якби витрат і вихлопу. Хоча ми вважаємо, що вихлоп більший, бо у нас був девіз такий, що типу ми не хостел, ми змінюємо життя. Бо телефон дуже сильно розійшовся, і всі дзвонили там. У вас безкоштовне житло. Кажемо, ні. У нас будинок для ветеранів. От, але це класно, класно був теж досвід. Тобто потім в 19-му році інша була ситуація, ніж в 15-му. В 15-му мало хто розумів взагалі алгоритми дій, як що робити, де оформити. Мало було ще ну, таких же сталих ініціатив, куди можна було звернутися. В 19-му році ситуація була інша, і ми відповідно також ну, прийняли рішення, що ну, станом на зараз це вже ну, не така актуальність гаряча, як була тоді. І власне ресурси були просто перенаправлені на інші проекти, які вже більше про розвиток можливості для ветеранів, а не просто вже там утримання якби, цього будинку. Але як ідея і кейс у нас це є, і в принципі ми можемо легко це відновити. Просто ну, ми реагуємо по ситуації. Ситуація у нас в Україні змінюється дуже швидко. Ну, так, те, що необхідно, якраз. Да, от це про це про той проект. Ну, у нас реальна історія, коли там приїхав одесит з 1 гривнею в кармані. Була така історія. І через 3 місяці він вже був управляючим на СТО, він гарний майстер. Сам собі знімав житло, гарно працював, заробляв і дійсно дякував, тому що от в той момент йому потрібно було десь стати на ноги. Все, і далі він пішов. Ну,
отакі історії. Ну, тобто треба було на початку просто підтримка, якесь дружнє плече, яке може поштовхнути. А далі поговоримо про проекти. Хотів ще запитати, от ми зараз говорили, ви згадали про будинок, який був у Верпіні, потім уже в Київ переїхав. Щодо ваших осередків, я знаю, що по Україні у вас їх дуже багато. На сьогодні активні є Київ, Київська область, Вінниця, Львів та Чернігівщина. А чим займаються осередки і наскільки у вас об'єднана робота, діяльність осередків і центрального офісу, чи наскільки ви там кожен осередок намагається якісь свої проекти впроваджувати? Ну, у нас, значить, управлінська стратегія досить гнучка, тому у нас нема такого жорсткого там керування з центру. Але що таке взагалі осередки? От, до речі, багато осередків очолювали бійці, які колись отримали послуги в реабілітаційному центрі, але вони бачили нашу роботу, вони розуміли, що за їхнім місцем проживання подібного немає. Ну, тобто немає людей або груп, які б от, ну, просто щось би активно робили для ветеранської спільноти. Вони казали, а давайте ми таке зробимо от тільки у нас. Готові брати на себе відповідальність? Готові. Добре, ми тоді допоможемо юридично, підкажемо там на перших порах. І, тобто осередки, воно, в принципі, розвивалося органічно, тобто це не було там планове відкриття по одні штуки в області і пішли. Це ж теж не партійні там осередки чи ще щось. Тобто, де з'являлися люди, які готові були брати на себе відповідальність, ініціативу, відчували сили, натхнення і бажання. Тобто ми їх підтримували, допомагали з юридичною реєстрацією. Тому у нас був такий органічний ріст. І от, наприклад, на 22-й рік у нас, ну, по єдиному реєстру там більше 30 зареєстрованих і відокремлених підрозділів. Ну, я скажу чесно, що не всі з них працюють. Частина з них були очолювані ветеранами і зараз є очолювана, але їхня діяльність якби заморожена або на паузі, тому що ці люди зараз знову воюють, тобто, звісно, що вони не займаються громадською діяльністю по місцю. Частина з них була евакуйована, тому що вони були близько або у зоні бойових дій. Це я кажу про нашу Луганську область осередок, про Запорізьку, Донецьку. Люди на нових місцях не завжди мали можливість відновити якби активну діяльність, а хтось продовжує волонтерську діяльність, але вже в нових умовах. От ми дуже пишаємося, дуже любимо нашу Світу Свєчікова, її позивний в Фейсбуці. Вона у нас очолює осередок Свята в Луганській області. Сама луганчанка, корінна росіянка, до речі. Луганчанка, вона вже одного разу, коли була тоді агресія в 2014 році, переїхала в станицю, зараз вже переїхала, ну, далі, вглиб, і продовжує діяльність. Тобто, ну, жінці більше 70 років, це, ну, просто, ну, якби повага і приклад, якби, для багатьох. От. І всі ротації, які були на станиці на тому напрямку, тобто, це все, от, ну, вона підтримувала, це від там кави вдома до сі, до всякої амуніції, тактичного спорядження і, ну, іншої всебічної такої підтримки. Тобто діяльність осередки, вона насправді дуже різна в залежності від того, які є можливості по місцю і які безпосередньо той актив, який цією діяльністю займається. Тому що, наприклад, Київщина, да, це у нас є осередок у Рижівській ОТГ, тобто там люди, ну, вони не проводять там фінансових зборів на підтримку армії, вони не реалізовують проекти для ветеранів, але там є просто якась шалена кількість людей в сілах, в селах і в громаді, які, ну, типу, все, що можна робити руками, вони роблять. Плести сітки, робити домашні там кашмяси, ми їх називаємо, це тушонка, типу каша так, з м'ясою, да? Окопні свічки, в'язати носки. Вони самі вирощують ті овочі, які ж потім і переробляють. Тобто, і оця мережа для нас це теж такий, ну, приклад, тому що, ну, на, типу, інший вектор тут в Києві, а там, тобто це люди, от все, що можна зробити руками для фронту, для бійців, вони роблять. І класно, що дуже підтягнулися якраз у 22-го року інші села, тобто там був актив в Ржищеві, це там, наприклад, 6-7 сімей, які от, ну, постійно там по мірі можливості робили. Колись там більше, менше, ну, як виходило. Вони їздили також, доставляли адресну зону бойових дій. Людина, яка їздила в зону бойових дій, тепер же сам очолює там взвод один саперний, воює, ну, типу, ми його вже підтримуємо як бійця, хоча він весь час був волонтером. А тим не менш, під'єдналося дуже багато окремих сіл, куди в тому числі приїхали внутрішньо переміщені особи. І оце от дуже цінно, що вони включені в роботу, в допомогу фронту. А можливості там вистачає. Тобто там було би бажання, роботи там тебе вистачає для всіх. Але, ну, вибачте, коли у нас 92-га бригада каже, що їм треба 6 сіток, 6 на 8, ну, як вийде, а ми кажемо на завтра, що, а вони вже є, ну, тобі ці такі, в смислі, вони вже їх вчора не було. У нас є Ржище, який вже за день сплів 6 сіток. Ну, тобто це якась промислова швидкість, але, ну, ні, не це круті, яскравий приклад, круті. Дуже такий позитивний, да, приклад, що долучаються сусідні села якраз для допомоги. У нас залишається вже небагато часу. Хочу запитати про те, як ветерани можуть вас знайти, долучитися взагалі.
З якого приводу до вас можна зараз звертатися? От які проекти ви можете зараз запропонувати? Ну, зараз у нас, в принципі, якщо дивитися на наші там публічні офіційні сторінки, наче наш можна знайти на сторінці Facebook, це Сувято, і ви не промахнетесь, там повна назва, але є також абревіатура, і телеграм-канал Сувято, де також наші новини, тобто всі на контактах, інстаграм також, я думаю, ведучі додадуть посилання. Можна писати там, є номер організації, але ну, краще писати в цьому речі, тоді ми більш предметно можемо розглянути запити. Тобто ми реагуємо, ми читаємо, це неформальні сторінки. Але зараз, якщо на них подивитися, то там більшість контенту буде саме про цільову допомогу фронту. Зараз, в принципі, це основне, чим ми займаємося, чим займається, наприклад, Київ і наш тобі, центральний офіс, це саме точкові запити. Ну, це все від квадрокоптерів до транспортних засобів, до тактичного спорядження, медикаментів. Але ми також надаємо супровід, якщо є якісь проблемні моменти, це в плані юридична консультація, може бути допомога адвокатська, але це ну, якби індивідуально, да, ми не можемо там тисячу людей адвокатам дати, це звісно так. Ні, але ну, ми можемо це розглядати. І якраз у Львів і Вінниці це супровід поранених у військових госпіталях і в медичних реабілітаційних центрах, і особливо це робота з бійцями з ампутаціями, це так само індивідуальний супровід, тобто забезпечення медикаментами і долучення до заходів ініціатив, тобто ну, ми скеруємо вже по місяцю, в залежності від того, який є запит. Найчастіше звертаються з цим, а далі ми вже розглядаємо і ну, по мірі можливості, звісно, ми реагуємо. Тобто в нас є люди, кого ми підтримуємо там весь цей час, 14-го року є нові, кого ми долучили, але так само, якщо приходять нові запити, навіть від кого ми не знаємо, знаєте, фронт такий маленький, насправді, дуже легко все. Всі один одного знають. Там 2-3 дзвінки, в принципі, ми розуміємо, про що мова, де люди, що саме потрібно, і що люди самі добре розуміють, що їм потрібно і для чого. Тому ми якби, це реагуємо. У нас, ну, от... Ну, тобто, і цей пріоритет змінився саме от з повномасштабного вторгнення. Тут всі наші великі проекти, це і ветеранський бізнес, і Ліга ветеранів, спортивний проект, і творчі студії майстрів. Це все якби на паузі. Ну, сподіваємося, що на паузі, а не закрита. І якби зараз основні зусилля, це, звісно, допомога передові. А можливостей багато. І до нас часто звертаються люди, до речі, навіть не стільки військові, скільки цивільні, типу. Що робити? Чим допомогти? Хочу щось зробити, що йому. Донат на ЗСУ, це зрозуміло. А що ще, крім як донатити на ЗСУ? До речі, на телеграм-каналі є навіть цілий матеріал про те, що а що можна зробити ще, коли ти вже задонатив на ЗСУ? Тому що у нас, наприклад, творчі молодь, це студенти там, ну, 16-19 років, 20 років. Вони, ну, типу, з нічого. Ну, вони не можуть багато донатити на ЗСУ, але вони можуть провести квартирник, там майстер-клас по розпису одягу, розпис гільз, типу, да, участь за донати, вони збирають суми, тим не менш, там навіть купити якийсь генератор чи там окремо аптечки, це кровоспинні засоби. От вони, наприклад, нещодавно збирали грілки, які зараз потрібні, бо зима. Тобто, ну, було б бажання, і ми про те, що ми поєднуємо бажання, можливості, потреби. Ну, от про це. Так, дякую. Це хороша ініціатива. Тож, в описі під програмою на трансляції на YouTube-каналі можете знайти посилання на сторінки організації «Сувято». Нагадаю, щойно говорив з координаторкою громадської організації «Сувято», голова благодійної організації «Благодійний фонд «Сувято» Ольгою Харкіною. Тож, це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ ФМ.